Зателефонував директор музею. Він просить нас підійти і розгорнути прапор ще біля музею. Нема питань. Я кладу.
Thank you.
Бажаю вам гарного щастя. Ну, я поки що, так. Да. Відбудеться святковий концерт до Дня Незалежності України. Тому просимо нікого не розходитись. Будь ласка, підтягуйтесь сюди, до авансцени. Свої повертанці з чужини, не транзитні путі пасажири, не туристи, не гості бажані, а нахаби цинічні незвані. Не артисти і не дипломати наставляють на нас автомати. Не заїжджі ділки комерсанти з нас розують тепер окупанти. Окупанти, окупанти, паразити, моральні мутанти, небезпечні тепер хижі звірі, у зеленім броню душі сірі. Ви закляті, угідні віднині, не шукайте добра в Україні. Це по вас розігніку ще гримнуть, ви подавитесь краденим Кримом. Статкам, хто не платить державу податків, хто рабує щоденно й неупинно на уділ чужої країни. В колі зрадників вестують змови і ненавидять нашої мови. Україність не знають помині, не ходіть кати України. Окупанти, окупанти, і свої, і чужі диверсанти, оті вам потурати терпіти, мало вас вже словами ганьбити. Настає від народного гніву, вам життя серед нас неможливе, як сміття серед зерня відсіять. Валізи, вокзали, Росія, окупанти, окупанти, сволочі. Гет! Ну, це обов'язковий номер, бо ми не можемо їх гнати з наших душ, не можемо з нашої землі гнати. І це дуже добре роблять наші хлопці. Про те, як зараз проходить ця війна, буде наступна пісня, бо вона складна, їм там непросто. І про це розповість історія одного з підрозділів нашої 93-ї бригади. Пісня називається «Висотка». Нічим не примітна звичайна висотка поверхня на тілі. І видимість тільки на 10% спідніжжя по край рилі. А яка туріля, те височене поле орють міни, гранати та кулі шкребуть ті зі сходу, які закріпились побіч, тільки через висотку вперед наша путь. Став той паром значним в зоні розмежування, ми не бачимо тих, та нас видно з боків, так і гатять по нас, слів не є для вживання, нам не можна, умови такі. Ми просили своїх
дати вчасний нам дозвіл. Він прийшов із БР на взяття висоти і затихли мить весь опорник дозорний, цілий день міркував, кому ж першим йти. Зговорилися втрьох просто так між собою і раненько пішли. Ну, звичайно, повзли там на тій висоті, кращий огляд для бою ще з'явився один. І нас четверо з ним не помітили нас, та тепер нам все видно неприємний. Для тих має бути сюрприз, залишаємось тут, бо мовчати обридло, от такий оце нам із висотки на низ. Тяглися свої, наче з мирного дому, і взялися за справу тяжку бойову. В ті виснажливі дні всі забули про втому, поки ворог мовчить, що відомо йому. Зарибатися тихо у землю почали, завели на висотку весь свій арсенал. Рили мовчки уперто, і вдень, і ночами про нас знали свої, а от ворог не знав. І окопів одних майже пів кілометри, укріплені гнізда, нові бліндажі, тільки місяць будив. І генштаб це підтвердив, аж дві снайперські групи з'явились на нашій межі. По ночах б'є рта, снайпери розходились, та вже доля в боях повернула за нас. От четвертого втратили, так розплатились, наче самі набрав тут. І день свій час. Ми трималися міцно, дощ, сонце і вітер. Не страшні, бо вже стали союзники нам. Наїжджають канали, плюси, навіть Інтер. Нас заносять герої за свій гонорар. Вже генштаб з ними згоден, десь комусь цілий орден на висотах посад нагородує є. Так от хлопці відвага надала перевагу, що її проковтнула навіть ОБСЄ. Ми виходили рано із нуля, без поранень, наші втрати припали на ті ще бої. Наче зміна в суботу завершила роботу, просто добрими стали ті натружені дні. А тепер, хоч і святковий день, але ми пригадаємо, називається «Біла троянда». Кущ троянди невинний бутон на покриті дальнім подвір'ї. Бачу, я залишив батальйон. Найкращих та вірних, а попереду наче зима. Невідомо завмерло і тихо, по ночах іде пекельна війна. З жаром жаху та холодом лиха, а попереду жалю нема. А попереду нікчемна зараза війна. Робить лютий холодний свій біг. Та троянда піднялась десь сад і подвір'я зарищу піска. Тут не зроблено й кроку назад, а обличчя всі на обеліска. Бо троянди томиті життя перед мармуром чорним гранітом, чарівні по сонці майбуття. Перемогою світла у світі, білий колір ознака душі. Хоч які б не були
вони різні. Біла квітка, то вірність мужів своїм рідним коханим вітчизні. Дякую. Ми сьогодні маємо змогу відзначити наших захисників, подякувати їм за мирне небо над головою на значній частині України, побажати їм міцного здоров'я, успіхів, щоб люди радували, нічого не засмучувало і все було добре в нашій ненці Україні. Генерал-лейтенанта Башевича Олега Сергеевича. Зону бойових дій, які зараз боронять нашу землю. І скажу вам відверто, недавно, будучи в Карловці, де були страшні бої в 14-му році, де люди лягали під танки, наші не пропускали, підійшли місцеві жіночки і сказали: «Боже мій, наші ангели-охоронці, пробачте нас». Для мене було це саме велика нагорода. Тому дякую за той день, за це велике свято, за 30-ту річницю, що я сьогодні місті з вами святкую цю знаменну дату. І дай Боже нам всім швидкої і великої-великої перемоги. Слава Україні! Мені дуже приємно, що ви сьогодні знову тут. Бачу багато знайомих. Щастя, здоров'я вам! І я думаю, що цю пісню ви підспіваєте разом зі мною. Вона називається «Край, мій рідний край, Микола Мозговий». Не гори, половини, де стрімкі потоки ріки, де смельчуки не розмай. Лється пісня на просторі, і на сильно, наче море, про мій милий рідний край. І усію даль, понад гора, чудовий край, чарівний край, Черемушай, Руда. Край, рідний край, веселий край, завзяття і труда. Ти, моя любов, ти рідна матінка, моя земля.
Приїжджайте в Україну, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Любов сірі вас зустрінуть, а у пісні заспівають шару нашим світлим дням. І усію даль, понад горами вине пісня. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. І родити земля не вдовиця.
Закривши собою, вистачало нам місця в окопі обом, але ти не вернувся із бою. Вистачало нам місця в окопі обом, але ти не вернувся із бою. Твоє поруч плече я весь час відчував, ми були одним цілим з тобою. Своїм тілом від кулі ти мене закривав, і тому не вернувся із бою. Своїм тілом від кулі ти мене закривав, і тому не вернувся із бою. Ти стояв як солдат, коли ворог попер, лиш міцніше в руках стиснув зброю. Що тебе вже нема, я відчуєш тепер, коли ти не вернувся із бою. Що тебе вже нема, я відчуєш тепер, коли ти не вернувся із бою. Серед ночі забув і до тебе гукну, друже, де ти, озвище з тобою. Тільки вітер холодний в обличчя води, ніч вчора не вийшов із бою. Вітер холодний, в обличчя воду, відчив вчора, не вийшов із бою. Ставлю друзями ми на цій клятій війні, була впевненість, нас було двоє. Все одному тепер, та здається мені, ніби я не вернувся із бою. Все одному тепер, та здається мені, ніби я не вернувся із бою. Наша пам'ять жива, це не просто слова, пам'ять всіх нас веде за собою і наказує нам, пам'ятайте його, він герой, що не вийшов із бою. Українці мої, пам'ятайте його і всіх тих, що не вийшов із бою. Дякую. Веселого напрямку для хлопців із третьої роти! Небо котиться спекота,
закричав, біля тіни третя рота зупинилась на привал. Під кринички йде Анечка, коромисло два відра. Дай напитися водички, чорнобрива вода. Третя рота, випила води. Третя рота, хлопці хоч куди. Коромисло через вічно дівчина пройшла. Посміхнулась, обдернулась, всіх молом взяла. Третя рота по статуту тяуку бойову, а як прийде до казарми, падав з ніг на бокову. А сьогодні цілу нічку не стулив по вікні ніхто. Я та дірка молодичка заглядала у вікно. Третя рота, випила води. Третя рота, хлопці хоч куди. Коромислом через річко дівчина пройшла. Посміхнулась, обернулась, всіх молом взяла. Армійська пісня називається дуже просто «Хлопці, будем жити!» Хлопці, будем жити, будем.
хлопці, будем жити, будемо любити. І життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити. І життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити. І життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити. І життя, і любов будем боронити. Дякуємо всім, хто залишився, хто ще не втомився. І сподіваюся, що ми під вас трохи піднімемо ваш настрій і ваш дух. Ми вітаємо вас всім чудовим святом. З днем народження нашої прекрасної, нашої світучої, нашої незалежної країни. Ми – це перший волонтерський хор міста Дніпра. Сама назва нашого хору говорить про те, що всі ми волонтери. Це те, що нас об'єднує. Об'єднує людей різного віку, різних професій. А ще нас об'єднує любов до української пісні і бажання співати. Вас вітає перший волонтерський хор міста Дніпро. Жовто-блакитний прапор, на майці напис «Алай, добре!» І виникає лише одне питання. Чи ви готові дітей навчитися щодень? Так, легко не буде, ніхто й не обіцяв свою країну. Подуєш ти сам. Подивіться, твоя земля, наша рідна, красива країна. Роби те, що щаслива була, наша краща у світі країна. Подивіться, твоя земля, наша рідна, красива країна. Роби те, що щаслива була. Дніпро, Одеса, Харків, Львів, Київ. І Крим, звичайно, без сумніву, Україна. Боронять хлопці люто наші кордони. Долаючи перепони. Так легко не буде, ніхто й не обіцяв свою країну. Будуєш ти сам. Подивися, твоя земля, наша рідна, красуня країна. Роби це, щоб щаслива була наша рідна. Подивися, твоя земля, наша рідна, красуня країна. Зроби це, щоб щаслива була. Подивися, твоя земля, наша рідна, красуня країна. Зроби все, щоб щаслива була.
сучасний ритм, сучасний зміст. Була написана на початку минулого століття бійцем легіону січових стрільців. Ми йдемо вперед! Thank you.
На світі край багатий, ширими піснями,
гарні тут дівчата. І хлопці молодці, хай луна весела пісня селами і містами, хай живе держава у душу і рука в руці. Ей, брате, руку давай, разом з нами співай. Україна єдина, красива і сильна, ми і любові до своєї землі. Україна – це ми. Від донбаських територій до карпатських схилів, від солоних приморських до витоків Дніпра, все, що є на цій землі, в моєму серцю миле, дивом можна силу любові і добра. Ей, брати, руку давай, разом з нами співай. Україна єдина, красива і сильна, ми і любові до своєї землі. Україна – це ми. Заключаем!
на справи продати, святу незалежність сховати за грати, хотіли зікнути, схилити додолу, на цьому не бути ніколи, ніколи. Перед українців, перед, супроти брехні та обмани, небо величне, земля в нас багата, хай ворог не кличе йти брата на брата. Хіба ми не дужі, хіба ми спорадні, повернемо душі в бік волі та правди. Перед українців, перед, супроти брехні та обмани, здолаєм безправ'я старе. Повернемо двічні кайдани, перед українців, перед, знімім ритми слово, як прапор, бо слово це також багне, що може відстояти правду. Між нашого люду ще є патріоти, що вдали до бою, і нас не збороти, відродимо славу, козацьку колишню, на правду справу вас кличе Всевишній. Перед українців, перед, зброди брехні та обмани, здолає безправ'я старе, порвемо двічні кайдани. Перед українців, перед, зімім рідне слово, як прапор, бо слово це також багне, що може відстояти правду. Перед українців, перед, супроти брехні та обмани, здолає безправ'я старе, порвемо двічні. Перед українців, перед, знімім рідне слово, як прапор, бо слово це також багне, що може відстояти правду. Бо слово це також багне, що може відстояти правду. Перед українців, перед! Свято, будьте здорові! Я вам відповім слухачам! Все, щасливо, будьте здорові! Поїду я додому, поїм борщу!